надбавки в 300% отримають всі без винятку лікарі, що працюють з хворими на коронавірус. В цьому запевняє міністр охорони здоров'я Максим Степанов. І завтра уряд збереться на засідання, щоб ухвалити постанови, які запустять ці виплати. Послухаємо. Зараз ми контролюємо і отримуємо, моніторимо інформацію вже безпосередньо від з місць через наші департаменти охорони здоров'я, щоб всі без виключення керівники медичних закладів, які є на місцях, виплатили ці 300% посадового окладу, те, що стосується березня. Починаючи з 1 квітня всі доплати також врегульовані законодавством, передбачені кошти в державному бюджеті після внесення відповідних змін. Пане Олеже, значить, гроші є? Це насправді не зовсім повна, тому що той же міністр охорони здоров'я сказав, що комунальні лікувальні заклади, їхні працівники медичні повинні отримувати з місцевого бюджету доплати. Тільки не сказали, де в місцевому бюджеті взяти гроші на те, щоб медичним працівникам, які працюють у комунальних медичних закладах, зробити ці доплати. Хочу нагадати, що 13 квітня цей парламент проголосував зміни до бюджету, перед цим були ще одні зміни, і фактично з місцевих бюджетів вилучені всі кошти. Тобто місцеві бюджети залишили без фінансування. І тому я не впевнений, чи буде в них можливість знайти кошти на доплати медичним працівникам. Я вважаю, що медична галузь взагалі повинна фінансуватися повністю з державного бюджету. І всі люди, всі медичні працівники повинні отримувати, можливо, навіть на цей особливий період, доплати і заробітні плати з державного бюджету, щоб зняти цей тягар із місцевих бюджетів, щоб місцеві бюджети могли вирішувати інші нагальні проблеми своїх громад. Фактично децентралізація в Україні вбита. Медична реформа, так званий другий етап, який запущений із 1 квітня, це добиває медичну галузь. Майже 1000 медичних закладів по всій країні залишаються без фінансування. Удвічі менше матимуть коштів, ніж у минулому 2019 році. Під загрозою, великою загрозою скорочення лікарів. Це взагалі злочин у нинішніх умовах. Коли, наприклад, у Запоріжжі сьогодні 154 бригади швидкої допомоги, а після другого етапу медичної реформи там залишається 100 медичних бригад. Хто ж буде виїжджати до людей на виклики? Хто буде надавати необхідну допомогу? Як можна взагалі було давати дозвіл на продовження цієї дурнуватої медичної реформи, в результаті якої під час пандемії коронавірусу скорочують медичних працівників? Да зараз навпаки треба вертати всіх медичних працівників через збільшення зарплат, через заохочення, через преміювання, повністю забезпечення для того, щоб люди повернулися і працювали. У нас катастрофічна нестача медичних працівників, лікарняного фонду і медичних засобів захисту. І нічого уряд і влада не роблять для того, щоб вирішити цю проблему. Вони приймають занадто запізнілі рішення. Тому медична реформа повинна бути зупинена, а потім, після того, коли здолаємо пандемію коронавірусу, треба прийняти нову медичну реформу. І не треба вигадувати велосипеда. Криза, вона ж не приходить тоді, коли її чекають. І ті медичні системи, які реагують на ці виклики, вони зрозуміло, яка тоді повинна бути в нас система. Я вважаю, що прикладом німецька система має бути для України, коли найнижча смертність, при тому, що доволі багато захворюваності людей. Це означає, що медична система найкраща в Європі і повинна бути зразком для побудови такої ж системи в Україні.